інвайт твоя стався там. Да. Все, короче, там есть, очень красиво, и тебе понравится. Все, добре, дякую. Мы с вами на СССР будем играть. Все, и возможно, вам придется с кем-то, кому-то из вас придется идти с этим, с розеткой. Хорошо. Все, джентльмены. Все, рады был бачить. Да. Давайте. Будем моя приїхати. Мунін, Грабчик, Хелло, я, хто завтра заїжджає. А Грабчик що брати? Да, він першим зводі вже, він же ж перевівся. Ну, нормально. Ви ж перевели, йому сказали, куди хочеш, туди переводь. Ого. Війна – це ад. Ну її спалили просто повністю темками, скидами. АГС працював, там 105-й наш, 82-й, касетка 155-та, і вони от розпитували. Вірю. Відколи ми там віджали там певну частину території, тут починає відбуватися там чуть не з кожним днем трошки жорстче війна. І одна із таких нових особливостей, тут з'явилися дрони зі скидами, вони не можуть достатньо ефективно тут працювати через ці заросли. Але все одно, якщо пташка над тобою зависає, цілком вірно, вона хоче скинути бімбу тобі на голову. І для того у нас є оця от охуєнний прикол. І ви таку виходите з дроном один на один, блядь, тупо на яйця, як мужичари. І ти отако на нього закусуєшся з ним. Кажеш всім, NATO close the sky. Мене пухуй, не пролетить ніхто. Ти отако скидуєшся. І ти отако стоїш тупо просто мирний житель, який працює на ПВО. І отако хтось летить, наприклад. Ти на нього звівся через оцю от, блядь. І отут є кнопочка одна. І ти, коротше, отако маєш його затримати, і отако на нього давиш. І просто ведеш його, там, наприклад, або якщо він стій давиш, він починає падати. Тут виключаєш. Ну, метрів в районі 100 метрів, тут вже там далі точно є противник. Угу. Тобто, вухо на гостре не сідає. Якщо тут хтось крадеться, ну, скоріш за все, треба буде їхати. Тепер чекаємо філософа, ми йдемо, пройдемося все. А якщо тебе раптом якогось понесе туди, щоб ти не йшов далі, ніж жмур. Бо там лежить піпський жмур, і там вже за ним, коротше, ОЗМ, кімонки, і всяка хуйня затягнути. Я тобі зараз покажу. Тут вже максимально акуратно. Це якась мразь просто сусідська, тут лежить мені, а тебе воняє тут пацанам на позиції. Дорога до Пекку. Дуже сильно ускладнює спостереження, акустичне, тому що візуального тут практично нема. Вони квакання бацьких жаб. Коли ми дуже довго не спали, то ота попайка досягала такого рівня, що ми в тому кваканні вже починали розрізняти голоса людські, якісь слова однакові вже всім чулися. Ну, а довго не спати, то печально. А виді маленький лав. Боговини. Ні, ну то скоріше сюди. Він просто він маленький лев, а я великий шакал. Ну ми кентики підтяс. Да, абсолютно. Не пам'ятаєш, де там штука треба?
її величність війна. А війна це що? Війна Едуард. Відстань метрів 100-110. Тобто, можливо, у них десь винесена якась спешка або секрет. Типу, ти тут так контролюєш, можеш вести спостереження, там не більше 30 метрів, що акустичне, що візуальне. Далі вже лишається вірити, що їх там нет. Що ж, джентльмен, давайте рушати. Постійно заявляю, що саме тут я наступив на розтяжку. Только начали набирать дистанцию, и в 7 метрах перед ним упало. Просто вот. Я запишу хоть сами без осколка. Тільки починаємо ходу і така тю. І така вспішка метрів 7, я такий, ого. Дабы що не пошло його. Регал много или нет? Да мне нечем регать. Ну, прорегался водой. Потім другий раз, дух, дорог. Дерево упало там прям перед теплом. Ні, ми зараз просто ведемо вам по вені андоситрон, щоб ви вас не тошнили, ви не блювали. Да. Будеш зараз разом своєму другу пояснювати, як ставити внутрішньовенний. Mm-hmm. І ви зараз з ним двоє. Дивися, оти... Апаратно. По 8 мг андоситрону по вені кожен. На тому все. Ні, ну у нас джентльмени траванулися ствольною артилерією противника. Ти, напевно, чомусь іншим, я думаю. Я поэтому в основному стараюсь всегда. Я не знаю, каким хуйням нас не посекло. Мы были вверху по отношению к прилету. Что там, что за? Он же вниз, да, упал? Секунду, чтобы там малюта бежит в радейку и сюда. Що сталося? 300 там. Механізм поранення. Що сталося? У випадку, якщо в нього є масивна кровотеча, у якійсь із кінцівок, накиньте туди турнікет, пауза. Потім просто залишайтесь на позиції, контролюйте його стан та очікуйте, пауза. Після того, як вже протягом 15 хвилин не буде прильотів, починайте рух пораненого на як прийняв прийом. Так, він наступив на ПМН-ку, у нього травматична ампутація правої кінцівки попередньо. І, скоріш за все, уламкові лівої кінцівки. Шина. Бандажики. Нам несуть пораненого на цей момент. В нас уже, вплоть до того, що готовий пластир для фіксації катетера, в нас уже набрана фізуха для промивки катетера, в нас уже розігрівається ReadyHeat. У нас вже термоховдра готова, наші бандажі розпаковуються з упаковочок, набрана транексанова кислота розведена один до одного з фізухою у двох двадцятках, набрано 25 мг кетаміну, 2 грами цефазоліну, і містер Вуді вже заповнює карточку, він вже вводить препарат, який ми введемо нашому джентльмену, що максимально зекономить нам час при роботі з пораненим. Ми введемо кетамін, і потім ми йому введемо спільно антибіотик. Травматична ампутація кінцівки – це досить такий сильний біль. Ми йому зараз ведемо 25 мг кетаміну. І пізніше, вже перед самою евакуацією, після того, як ми зробимо всі маніпуляції, мобілізуємо кінцівку, замотаємо її, ми йому ведемо перед початком евакуації ще 25 мг кетаміну. Можливо, це зроблю вже на березі річки перед погрузкою в лодку, щоб трошки зменшити неприємні враження джентльмена від сьогоднішнього дня. Його ж привезли до ноша? Да. Джентльмени із ДПСУ! Як, звіробій і ще хто? Пархом. По-перше, заправте зараз генератор, бо у нас там 16% на екофло. Ага. Підготуйте там якусь баклажку води у випадку, якщо треба буде змити кров з нож, щоб ви мені це зробили. Плюс? Так, є вода. Я на відео знімаю. Буде зв'язуй. Аккуратно. Так. Аккуратно. Перехватіться кто-то, не можна пролезти. Сейчас мы... Сейчас будет, график. Сейчас будет. Привет, хлопчик. Як сам? Йо. Я в мірі. Ставимо вену якомога швидше вводимо всі приколи. Будемо його мучити. І зробити переміщення турнікету. Маленький. Нормально? Говори сюди. Грабчик, лівою рукою покачай чуть-чуть. Що за вух? Скоро відпочивати, поїхати.
брат, накинь, будь ласка, пульсоксиметр на палець, глянемо, що в нього по показниках. Він, в принципі, я бачу. Грабчик, грабчик. Я знаю. Пульс 58? Так. Нормально. Так, мистер Грабчик. Зараз, тихо, маленький, не вирушайся. Маленький, розмовляй. Грабчик. Грабчик, розкажи нам якийсь прикол. Грабчик, очі розплющив. По правій нозі у тебе все стампанове? Ні. У мене там вітерки, я одно вже попрацював. Все. Я люблю Азов. Відключіть мене. Я працюю над тим. Беремо його на ношах, виносимо на вулицю і чекаємо мене там. Я зараз його там вкрию, всі решта маніпуляцій роблю на вулиці. О, капрань!